Як не стати жертвою інформаційних операцій ворога? Проект довідка.інфо від Центру стратегічних комунікацій. Аби виявити фейк, запитайте себе, чому я бачу цю інформацію, яке джерело її поширило та хто автор повідомлення. Пам'ятайте, надмірна емоційність, відсутність першоджерела та підозрілість профілю можуть свідчити про те, що перед вами фейк. Довіряйте повідомленням лише з перевірених джерел та дотримуйтеся базових кроків медіаграмотності. Формуйте свій інфопростір свідомо, вимкніть режим автопілота у споживанні новин, перевіряйте дані у різних джерелах, опануйте думки та емоції, переконуйтеся у достовірності того, що хочете поширити. Поділіться цими порадами. Це може врятувати. Довідка.інфо.